Вулиці паралізовані, будинки знеструмлені. На Одещині – сніговий апокаліпсис. У столиці вітер розірвав навпіл найбільший прапор України. А в анексованому Криму – потужний шторм. Швидкість вітру – 130 км на годину. Негода накрила всю Україну, засніжило і Дніпропетровщину. В області помаранчевий рівень небезпеки, повідомляють у ДСНС. Через завірюху знеструмлені 178 населених пунктів, без світла понад 44 тисяч родин. Яка ситуація у Дніпрі? Журналісти відкритого запитали у місцевих. Жесть, звісно. То тепло, то холодно, то так погода міняється, дуже тяжко, не по собі. Сьогодні мені от якраз їду від стоматолога, я думала, не доїду. Ну, так як казали вчора, що сьогодні хана буде, там другий рівень там опасності, чи як там. І вже, я думала, вже не поїду. Ну, а проснулась, вітер є, ну так, машини їдуть, тому поїхала і нормально все. В принципі, дороги почищені, більш-менш нормально. Усі дороги Дніпропетровщини у проїзному стані. Про це у прес-центрі відкритого повідомив начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури Олександр Коломійцев. Всього у нас розчищено 2636 кілометрів державних доріг за цю ніч. Тобто можна відзвітувати, що ніч пройшла в робочому порядку, в авральному робочому порядку, скажімо так. Очікували ми, що у нас циклон буде саме у напрямку Кіровоградської області, в районі Нікополя, Кривого Рогу. Так воно і сталося, тобто там найбільше було опадів і більше техніки працювало саме в цьому напрямку. Синоптики запевняють, завтра погода покращиться. Сьогодні ми ще очікується місцями сніг і посилення вітру до 17-20 метрів за секунду. На дорогах железо зберігається протягом доби від 0 до 5 морозу. 28-го завтра вже коло підвищеного тиску, опади припиняються. Вночі 3-8 морозу, в день близько 0. Загалом негода зачепила 16 областей України. Усі служби працюють над ліквідацією наслідків. Ба більше, за кілька годин у столиці замінили пошкоджений прапор. Якщо ви або ваші близькі постраждали від негоди, зверніться за допомогою до ДСНС, Національної поліції та комунальних служб. Даниїв Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».